Всім привіт! Мене звати Сергій, і у своїх відео я розповідаю про Вікіпедію. І сьогодні я розповім про те, що таке Вікіпедія, хто її фінансує і хто її редагує. Уявіть собі світ, в якому кожна людина має вільний доступ до всіх накопичених людством знань. Це те, чого ми прагнемо. Ці слова належать Джимі Велзу, засновнику Вікіпедії, і також це є місією вікімедійного руху. Тобто дописувачі Вікіпедії та інших сестринських проєктів вирішили, що ці слова, і на мою думку також, найкраще відповідають суті Вікіпедії. Зібрати всі накопичені людством за свою багатотисячну історію знання всіма мовами світу. Вікіпедія – це сайт. Це не організація чи ще щось. Це саме сайт, навколо якого об'єдналося сотні тисяч волонтерів по всьому світі. До речі, Вікі з гавайської швидко, тож Вікіпедія – це швидка енциклопедія про все на світі. І один зі стовпів Вікіпедії – це є її вільність. Вільність від реклами і вільність в редагуванні для будь-кого. Не лише я, а й ви знаєте, як дратує реклама при перегляді будь-якого сайту. А ще рекламодавець прямо чи опосередковано впливає на такий сайт. І такий сайт стає бізнес-проєктом, а не способом інформування людей. У Вікіпедії реклами немає. Під час створення Вікіпедії вирішили, що цієї реклами не буде ніколи. І, власне, в Вікіпедії ви ніколи не побачите реклами. Проте, ясна річ, що на функціонування Вікіпедії, на сервери для інформації, на яких зберігається Вікіпедія, необхідні гроші. Раз на рік проводиться кампанія зі збору пожертв. І ви бачили плашку про такі збори, і, мабуть, дехто з вас навіть жертвував кілька доларів чи вартість чашки кави на те, щоб Вікіпедія далі існувала. Ці кошти збирає американська неурядова організація фонд Вікімедія. На її сайті є детальна інформація про те, як використовуються ці кошти, на які цілі, і все відкрито і прозоро. Проте також один із типів Вікіпедії – те, що будь-хто може її редагувати. Для редагування Вікіпедії не потрібно чи то зареєструватися, чи то отримати якийсь дозвіл, чи здобути якийсь статус, чи навіть отримати якесь посвідчення чи ще щось. Не потрібно пройти якусь перевірку. Для редагування Вікіпедії необхідно лише мати трохи вільного часу і мати бажання. Вікіпедію редагують волонтери. Тобто люди, які не отримують за свій внесок до цієї онлайн-енциклопедії жодних грошей. І роблять це у вільний від основної роботи час. Проте для цих людей Вікіпедія є таким собі хобі. Вікіпедисти пишуть на ті теми, які для них цікаві. Або теми, які є хобі. Тобто це означає, що, наприклад, фізики можуть писати про історію, історики про футбол, ну а біологи про астероїди. Тобто кожен пише про ті теми, які йому цікаві. Звісно, є і фахівці з різних галузей знань, які пишуть саме про на ті теми, в яких вони є фахівцями. Проте, на жаль, таких дописувачів небагато. Також у Вікіпедії всі рівні. Тобто це означає, що і, наприклад, і школяр, і доктор наук, і новачок, який ще не зареєструвався, і досвідчений багаторічний дописувач Вікіпедії, вони всі рівні. Бо всі люди мають гідність. Власне,
Рівність полягає в тому, що до кожної людини треба ставити з повагою, і точкою зору кожної людини необхідно враховувати. Наступного разу я розповім про те, хто визначає достовірність інформації про те, хто керує Вікіпедією, ну і також як різні технічні речі дозволяють нам підтримати Вікіпедію у адекватному стані. Коментуйте під цим відео, ставте свої запитання, щоб ви хотіли почути у моїх відео, а також лайкайте та поширюйте. На цьому в мене все. До нових зустрічей!